Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо вас, шановні друзі. Транслюємо цю програму у прямому ефірі. Сьогодні 21 вересня на студійному годиннику 12 година 16 хвилин. Тема програми – археологічний сезон 2020 року. У цій програмі гості нашої студії, миколаївські археологи Олександр Смирнов та Денис Бондаренко розкажуть нам про підсумки трьох археологічних експедицій. І зараз я представлю гостей студії. Це керівник експедиції на острові Березань, керівник Миколаївської археологічної експедиції Інституту археології Національної академії наук України Олександр Смирнов. Вітаю, пане Олександре. Доброго дня. А також методист Миколаївського обласного центру національно-патріотичного виховання, керівник Вікторівської археологічної експедиції Національної академії наук України Денис Бондаренко. Вітаю, пане Денисе. Дякую ще раз, що ви завітали до нашої студії, пане Олександре. У чому особливості цьогорічного археологічного сезону, що відбувався в умовах пандемії? Ну, вже багато і ми з вами спілкувалися, і взагалі багато було сказано стосовно цього річного сезону, пандемії, коронавірусу. Але приємно, мабуть, говорити про те, що сезон пройшов, він був вдалий, і він був взагалі, да, такий, він був і три крапочки, тому що ми ще до в червні не знали, як складуться наші плани, де ми будемо працювати, за яких умов ми будемо працювати, яке буде фінансування тих чи інших робіт. Але зараз ми можемо казати, що дійсно польовий сезон, він практично закінчився. В нас працює ще одна експедиція, але на стадії завершення це підводна експедиція міжнародна Чорноморська, яка базується на Кімбрнської косі. А також наші польові роботи вже майже закінчені, ми приїхали до міста і зараз якраз починаємо опрацьовувати той великий пласт матеріалу, який був здобутий там на протязі цих трьох місяців. Бачите, сезон почався пізніше, це пов'язано з пандемією, це пов'язано з тим, що не випускали діток до археологічної школи до якогось міру до серпня, а потім було відтермінована археологічна практика студентів, які повинні проходити історики після першого курсу, але ж він затягнувся початок, і також затягнувся і кінець сезону. Ми з Денисом Володимировичем тільки от вчора прибули до міста після обіду, були ще вчора були у експедиціях, у полях, так можна так казати. Стосовно підсумків, ну, дуже гарні підсумки Березанської самої експедиції. По-перше, хочеться говорити про те, що відбулася ця експедиція, відбулася вона силами нашої лабораторії, нашого університету, академії наук, волонтерів, силами вперше з 2008 року ми отримали фінансування не повне фінансування, але хоч якесь фінансування з Інституту археології, з археологічної охорони археологічної служби України, яка нам дуже допомогла з точки зору фінансової фінансування робіт, да, робіт саме в тих нюансах, це і спадкування експедиції, деякі ми змогли за рахунок київських колег та охоронної служби виїхати на острів. Ето підсумок дуже гарний. Ми відпрацювали більше 250 квадратних метрів. Це дуже велика площа на пам'ятки. Ми відкрили ряд об'єктів, які не сплюндровані чорними копачами, чи як їх неправда називати археологами, грабіжниками, які сплюндрували верхні шари 5 століття, але ми вийшли на об'єкти 6 століття до нової ери, які залишились, як ми любимо казати, закриті комплекси чи інсіту, саме яким 2600 років, і всі знахідки, як вони були залишені стародавніми греками, вони так і дочекалися
дослідження археологів, і ці комплекси дуже-дуже цікаві. В першу чергу це дві напівземлянки, це перші будівлі колоністів грецьких, які приїхали на південь України чи у північне Причорномор'я, і дуже цікаві дві такі дві ями, які дали, ну, не можу сказати сенсаційний, але можливо, коли ми обробимо весь матеріал, дуже цікавий сенсаційний керамічний матеріал стосовно, да, саме раннього етапу грецької колонізації і острова Березання. На сьогодні ми можемо казати про 4 амфори, які археологічно цілі, ми вже їх зібрали майже, і вже 12 посудин, які були, носили характер столової, да, столової кераміки, які є зразки і привозної кераміки, імпортованої 6 століття до нової ери, і зразки дуже, дуже гарні, зразки саме кераміки, яка була вироблена на острові Березань. Пане Олександре, пане Денисе, у нас є можливість послухати телефонний коментар. Це пан Віталій Капранов, український письменник, видавець, публіцист і громадський діяч. Вітаємо вас, пане Віталію. Доброго здоров'я. Дякую. Шановні земляки. Дякуємо, що ви приєдналися до цієї розмови. Пане Віталію, гості нашої студії, археологи Олександр Смирнов і Денис Бондаренко розповідають про підсумки трьох археологічних експедицій, які відбулися, одна з них відбулася у Березанському районі. І пан Олександр зазначив, що в цьому році вдалося знайти унікальні об'єкти як на території Березанського району, яким більше ніж 2600 років. І хочемо послухати вашу думку про те, от яким чином проведення подібних досліджень допоможе спростовувати один із поширених наративів кремлівської історичної пропаганди, де Крим, Донбас, Південний Схід України називають частиною Росії, де розвивають такі тези, що ця територія завжди була російською, насправді це Новоросія. Ви знаєте, ми з дитинства виросли в цьому міфі, що у нас дике поле, що нічого не було, що заселилася Катерина, Потьомкін і таке інше. І завжди нас цікавило, якщо заселила Катерина, то звідки в степах могили стоять? Чиї це могили? Хіба Катерини? А тому ми завжди знали, що у нас жили люди і були цивілізації до того, як окупували це Російська імперія. А єдине, що нам заважає, це те, що в голови нашого покоління і попередніх поколінь з дитини і сьогодні насправді вбивають оцей міф про те, що тут ніхто не жив, тут якісь там бігали дикі нагайці чи кримці, і їх коли цивілізували нарешті із Москви. А тому наша задача спільна і археологів, і популяризаторів, як ми, і істориків, збудувати нову версію, не сталінську, не карамзінську, а українську версію історії України, де історія степу є нерозривною частиною нашого життя в минулому. І наші території, які от Миколаївщина, яка була територією Кримського ханства, це ще один ключ до Криму, тому що якщо ми будемо розуміти, що ми не окупанти, які прийшли на татарські землі, а ми жили там завжди разом поруч з татарами, з предками татарів, наші предки жили там. От тоді ми зможемо вже протистояти пропаганді ворожій. Тому кожна така знахідка – це буквально куля, снаряд в нашій інформаційній війні. Інформаційній війні за своє майбутнє, хоча вона, як це не дивно, базується на минулому. Дякуємо вам, пане Віталію, за ваш змістовний коментар, за те, що ви приєдналися до цієї розмови. Шановні друзі, ви слухали телефонний коментар Віталія Капранова. Пане Віталій – український письменник, видавець, публіцист, громадський діяч. І життя пана Віталія пов'язане із територією нашої Миколаївської області. В Очакові пройшли дитячі роки і шкільні роки. Гості нашої студії, археологи Олександр Смирнов і Денис Бондаренко розповідають про результати трьох археологічних експедицій, що відбулися у 2020 році. Пане Денисе, якими є головні результати роботи в рамках Вікторівської археологічної експедиції, яку ви очолювали?
На Вікторівській на базі Вікторівської археологічної експедиції традиційно пройшла літня археологічна школа Миколаївського обласного центру національно-патріотичного виховання. І відповідно мета цієї експедиції була подвійна. По-перше, це дослідження наукове об'єктів археологічних. По-друге, це виховання молоді учнівської, це долучення її до досліджень. Це виховання в неї поваги до свого минулого, до культурної спадщини. Це знову-таки настанови в цій інформаційній війні, да, в скасуванні якихось положень цієї кремлівської пропаганди. Ну і основними підсумками археологічного сезону на Вікторівському святилищі були знову сенсаційними, як і завжди, тому що в цьому році ми продовжили розкриття площі цього святилища. І як я вже казав в попередніх наших випусках, раніше ми розкрили два величезних жертовника цього прикордонного святилища Львівської держави. І між ними була і територіальна лакуна, і лакуна хронологічна. Тобто один жертовник датувався самим раннім періодом. Це 6 століттям до нової ери, часом самого раннього функціонування і березанського поселення, про яке казав Олександр Ігоревич. А другий жертовник величезний був уже 4 століття до нової ери, часів завойовницьких походів Олександра Македонського. І в цьому році нам вдалося заповнити цю лакуну. Ми відкрили жертовні ями і жертовник вже 5 століття до нової ери, часу, коли всі поселення, майже всі населені пункти львівського оточення були покинуті своїми мешканцями, які перейшли вже під стіни міста. Саме в цей час запустіння всієї цієї території Вікторівське святилище продовжило своє функціонування, на нього продовжили прибувати паломники з самих різних територій. І таким чином на сьогодні ми можемо казати про те, що це грандіозне прикордонне святилище Львівської держави, спочатку Березанської, потім Львівської держави, існувало безперервно протягом 300 років. Це надзвичайно важливо і це справді сенсаційно. По-друге, ми заповнили таку лакуну, нам раніше було незрозуміло, звідки бралися предмети, перепалені жертви, якими заповнювалися ці жертовники. Чи їх привозили з собою, чи їх спалювали десь на території святилища. А в цьому році нами було відкрито дві величезні ями, в яких саме зафіксовані сліди ритуальних вогнищ. І нам тепер зрозумілий ритуал, який там відправлявся. Тобто люди приходили зі своїми жертвоприношеннями на територію святилища, а ці жертвоприношення спалювалися в цих жертовних ямах. Потім вони повністю вичищалися, і вся отримана зола сипалася в великі котловани спеціальні для збору цієї ритуальної золи. А ці котловани дійсно грандіозні. Ми реконструювали їхню площу, і для того, щоб їх заповнити, потрібно було перерахунок на сучасність близько 200 вантажів золи. Да, обсяги дійсно грандіозні, і от, можливо, з собою якусь золу ритуально привозили, і там на місці також її отримували. І також така цікава знахідка цього сезону, нам вдалося знайти в одній з жертовних ям поховання парни собаки і кози, яке також, ну, це такий ритуал, який вперше зафіксований на території Вікторівського святилища. Це стосовно літньої археологічної школи. Так, про що це може свідчити? Чи є припущення? Це новий ритуал, який там зафіксовано. Це жертвоприношення давнім богам, охоронцям кордонів у Львівської держави. І це достатньо багате приношення, тому що похована не з'їдена, да, а похована ціла туша кози, похована ціла туша собаки. Це багато підношення місцевим богам, я доповнити, можливо, да, пов'язане з культами на честь Діоніса. Пов'язане з культами Діоніса і наше раніше, що ми висказували, що це культи, бо культ Деметри, який є теж у нас частина ритуалів, але по іншим аналогіям можемо казати, що саме собака – це теж є одним з ритуальних тварин до культу Деметри.
то це наступний наш крок, який ми вже інтерпретація саме до якого святилища, до яким богам вона була присвячена. Можемо послухати телефонний коментар. Це до нашої розмови зараз може приєднатися кандидатка історичних наук пані Рена Марутян. Пані Рено, вітаємо вас. Доброго дня. Пані Рено, гості нашої студії, археологи Денис Бондаренко та Олександр Смирнов розповідають про підсумки археологічного сезону, що відбувся у 2020 році. І у цій програмі ми говоримо про те, яким чином проведення цих досліджень може допомогти спростовувати один із поширених наративів кремлівської пропаганди, що північно-степове Причорномор'я є частиною Росії, що насправді це Новоросія. І хотіла би вашу думку почути з цього приводу. Наприклад, пан Олександр зазначив, що в цьому році вдалося знайти об'єкти, яким приблизно 2,5 тисячі років на території одного з районів Березанського району у Миколаївській області. І, тобто, от вашу думку з цього приводу теж хочемо почути, чому важливо популяризувати, в тому числі, інформацію про ці нові знахідки. Доброго дня, да, ще раз. І я хочу подивитись на цю проблему більше такому загальнонаціональному питанні, скажімо так, аспекті, в політологічному, державно-управлінському аспекті. Тому що, в принципі, це слово «Донбас», да, це такий абревіатурний топонім, він має такий геологічний топонім, має значення, да, тому що це Донецький вугільний басейн. Я зараз кажу про наратив народ Донбаса або взагалі Донбас, який використовується і російською стороною, російською владою, і декількими навіть нашими журналістами іноді це використовується, навіть нашими високопосадовцями може використовуватися слово «Донбас». А на той стороні, на окупованих територіях, навіть виходять книжки, шкільні підручники, де розповідають про народ Донбаса, це взагалі якийсь фейковий конструкт. Да? Але якщо в чому загроза використання взагалі цього геологічного топоніму «Донбас», який насправді означає Донецький вугільний басейн? Да? Це просто це не міста, це не області України Донбас. Це кам'яновугільні залежі, скажімо так, які охоплюють. Вони починаються з Дніпропетровської області і закінчуються Ростовською областю. Тому, скажімо, шкідливість використання взагалі таких понять, як весь Донбас, або народ Донбаса, в тому, що ми в цей ореол тоді включаємо і Росію, і Україну частково. Тобто ми починаємо казати, що Росія так само має право на Донбас. І народ Донбасу єдин, скажімо так, тому що там і український народ, і російський, все в одну кучу свалюють і таким чином починають розповідати про народ Донбасу. Але, в принципі, це не Донбас, це слово, яке не є законним, його немає в законах України, скажімо так, це більше такий журналістський термін. І кожен студент юридичного вузу вам це скаже, що нема такого в практиці юридичної. Але Росія робить навпаки, вона навмисно в свої офіційні документи вводить таку офіційну назву території, як Донбас. Розумієте? І це частина їх російських наративів, і тоді вони починають казати про весь Донбас. І ми можемо згадати, що в 2014 році там були гасла «Донбас – це Росія», це саме оцей історичний наратив починає формуватись. Пані Ірино, а ми про північно-степове Причорномор'я говоримо. Я розумію, що я взагалі кажу про наратив Донбасу. Розумієте, про те, що це дуже, скажімо, шкідливо для нас взагалі цей наратив народ Донбасу використовувати. Тому що це формує неправильне історичне наше. Тому що до нього починають вводити і Харківську, і Запорізьку, і Дніпропетровську область, розумієте, крім Луганської, Донецької області. От. І тому що тут потрібно займатися, звичайно, історично таким лікбезом і казати про те, що ця територія дійсно українська, належить до історичної спадщини України.
Дякуємо вам, пані Ірино. Шановні друзі, ви слухали коментар кандидатки історичних наук, медіаекспертки пані Ірини Марудян. І пані Ірина сказала нам про те, чому важливо спростовувати історичні наративи кремлівської пропаганди. А у цій програмі гості нашої студії, археологи Олександр Смирнов та Денис Монтаренко, розповідають нам про нові знахідки в рамках археологічного сезону 2020 року. Пане Олександре, де люди можуть ознайомитися з цими знахідками? Чи є вже така можливість? Ну, насправді ще такої можливості немає, і, мабуть, така можливість з'явиться роки через 2, а можливо і 3, тому що поки що ми опрацьовуємо матеріал, ті знахідки чи археологічні артефакти з усіх наших експедицій. Потім в кінці цього року чи на початку наступного року вони будуть передані до Миколаївського обласного краєзнавчого музею, але потім там ще буде вже музейна робота, робота по повній реставрації предметів, і тільки ці предмети будуть чекати свого часу, коли вони зможуть опинитися на місці постійної експозиції музею або на місці якихось виставок, які музей регулярно проводить, як це зараз є з кратероподібним сосудом, який ми знайшли у ході підводної нашої експедиції 2 роки тому. Зараз люди і гості Миколаєва, і мешканці Миколаєва можуть його в окремій такій студії побачити в музеї, чи окремі виставки, які були, наприклад, присвячені березанські сонети Березані, і, можливо, є в планах наших музейників, але це їх треба питати. Я вважаю, що в нас є на окрему виставку предметів саме з Вікторовської експедиції, які, можливо, зможуть побачити. Пане Денисе, ви також очолювали краєзнавчу етнографічну експедицію селами Березанського району. Розкажіть про це докладніше. Так, це також експедиція Миколаївського обласного центру національно-патріотичного виховання, яка була організована по вмираючим селам Березанського району, розташованих на березі Тілігульського лиману. І її мета був моніторинг стану збереженості і моніторинг взагалі сучасного стану населених пунктів, які або повністю зникли, або от буквально там лишилось якесь життя, але там пройдуть там 10-20 років, вони будуть повністю закинуті. І з учнівською молоддю ми обстежували ці села, знімали плани будівель, дивилися особливості архітектури, збирали етнографічну колекцію матеріалу, яка також буде оброблятися на базі нашого закладу, яка потім поповнить фонди музею і Миколаївського обласного центру національно-патріотичного виховання. Можливо, якісь окремі предмети будуть передані, самі цікаві передані до фондів Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Ну і всі ці знахідки, які знаходять наші діти, вони ще й експонуються до передачі у фонди Миколаївського обласного краєзнавчого музею, експонуються на тимчасових виставках музею історії центру нашого, які також можна побачити в нашому закладі. Вони якби презентуються. Це така перша невеличка презентація цих знахідок. Дуже коротко, пане Олександре, про підводну археологічну експедицію. Ще скажіть, у чому її важливість? Ну, важливість її дуже велика, коротко сказати буде, мабуть, дуже трудно, але це міжнародна чорноморська підводна археологічна експедиція Національної академії наук, яка, в принципі, зараз займається моніторингом саме підводних об'єктів археологічної та культурної спадщини в районі Кімбрської коси. Ця експедиція 2 роки тому знайшла античний вітрильник. В цьому році також були виявлені декілька об'єктів, але які відносяться до ранньомодерного часу чи до пізнього середньовіччя. І основне завдання цієї експедиції на сьогодні – це підйом цього вітрильника, який датується рубежом 4-3 століття до нової ери. Але, на жаль, можу сказати, що другий рік ми тільки можемо моніторити даний об'єкт, тому що підйом даного об'єкту, потім його транспортування і передача до краєзнавчого музею – це дуже великі гроші, які ми не зможемо.
поки що не можемо знайти, не можемо знайти спонсорів, але держава і наш інститут археології не має таких грошей для того, щоб провести роботи по підйому даного вітрильника. І основна зараз завдання основне – не дати його пограбувати. І поки що нам 2 роки це вдається. Але якщо ми його не подиймемо, то ми будемо мати те, що його пограбують, тому що в 2011 році теж був знайдений вітрильник і саме на Кімбрського, біля Кімбрського півострова, але його на сьогодні вже не існує, тому що він був пограбований саме дайверами чи вже такими підводними грабіжниками. Оце основне завдання зараз міжнародної експедиції. Так, і завершуючи нашу програму, ще хочу запитати, пане Олександре, знахідки, які ви знаходили, скільки їм років найдавнішим знахідкам? І також до вас це запитання, пане Денисе. Ну, взагалі, чи так, в цьому археологічному сезоні? Ну, скажіть, і взагалі, і в цьому сезоні? Ну, взагалі, десь приблизно 18 тисяч років. Тобто це на території Миколаївської області? На території Миколаївської області, так. Так, пане Денисе. Ну, конкретно так, я знаходив. Так, 16 тисяч років цим знахідкам. Шановні друзі, у цій програмі гості нашої студії археологи Олександр Смирнов та Денис Бондаренко розповідали про результати цьогорічних археологічних експедицій, що відбулися в Миколаївській області. І ми говорили в цій програмі, яким чином результати цих досліджень можуть допомогти спростовувати наративи кремлівської історичної пропаганди про те, що південноукраїнські землі – це частина Новоросії. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей. В ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».